Хоча імпровізованому автобатальйону волонтерів Смілянської самооборони «Січ» і довелось змінити локацію, та це зовсім не вплинуло на темпи і обсяги їх роботи. Нові бокси так само заповнені транспортними засобами, що потребують відновлення. Цих залізних коней дуже чекають на фронті. До нас звертаються військові частини, і не тільки частини, і непосередньо люди, які знаходяться на фронті. Треба допомагати ремонтувати. Ви вже сарафанним радіо знають про вас, так, що тут зроблять? Так, ми з початку року відремонтували тут у нас, ну, біля 50 автівок, але на це все потрібні кошти. У нас, на жаль, складно з тими коштами, стараємося своїми можливостями якось профінансуватися. У нас на даний момент ще знаходиться не одна автівка, і, скажімо, там стоять раз, два, три, чотири, п'ять, шість автівок, які треба ремонтувати. Ми будемо старатися якось кошти, звісно, знайти, але роботи у нас, слава тобі, Господі, хватає. Тож майстри завжди в роботі ремонтують ходові частини і корпуси. Інколи творять просто дива винахідливості, бо навіть доводиться відновлювати вже мертві автівки, що фактично є металобрухтом. Поставили на впевнений бойовий хід буса. Зокрема, на ремонт цього авто віддав отриману премію від міського голови за перемогу на чемпіонаті світу з карате учень 7-ї школи Олександр Чернявський. На подвір'ї автомайстерні ще декілька транспортних засобів. Андрій Кулинич, який за фахом є інженером, відповідає більше за ремонт механізмів. Автівки на фронті – це витратний матеріал. Трапляється так, на жаль, що дуже швидко вони виходять з ладу. Це таке і умови експлуатації, і ворожі обстріли, і все. Відновлювати їх тяжко, це вимагає багато часу, багато ресурсів, багато коштів. Запчастини дорогі, дуже часто виходить так, що з-за кордону приїхало багато автівок, які не характерні для українського ринку. Запчастини до них тяжко діставати, дефіцитні, є своя специфіка в цьому. Але намагаємося допомогти, намагаємося вийти з положення всіма доступними нам засобами. Дякувати смілянам, допомагають коштами, допомагають запчастинами. І хочеться, щоб це було якби неодноразово, а регулярно. Тому що, бачите, на подвір'ї стоїть таких автівок дуже багато. Відновлення, бачите самі, в якому вони стані. Будемо говорити, тут мало що живого є, да. А потрібно, щоб вона їздила і робила смерть ворогам. Гума, вроді вона є, але ж в якому вона стані? Вона абсолютно зношена. Да. Замінити зараз таке колесо, ну це декілька тисяч гривень. Їх тут 4 плюс запаска. Тобто вже сума набирається немало. Волонтери від себе особисто та від бійців щиро дякують всім небайдужим, які допомагають в ремонті військового транспорту. І, звичайно ж, постійно від нас з вами потребують фінансової підтримки.